Ну, тепер про серйозне, про достатньо прикре продовження слів Віталія Володимировича Кварцяна. Таке враження, що вся Європа і весь світ стежив за за матчем дублюючих складів між Волинню і Металістом, який відбувався напередодні основних складів. Тому що от в нас є можливість подивитися, що ми вже зараз почали уважно за тим стежити. На цю гру було поставлено 117 тисяч доларів. Велика частина цих коштів була поставлена на кількість забитих м'ячів. На матч дублюючих складів Дніпро-Динамо було поставлено 310 доларів. Щоб ми просто розуміли. Різницю. До середини другого тайму рахунок був 1-1. Закінчили, знаєте як? 6-2. Хорошо. Все, завіса. От просто завіса. Да. Таких поєдинків було минулого чемпіонату дуже багато. І знову ж таки, ніхто в момент кривання, що не робить висновки, або люди просто насміхаються над нами, над вболівальниками, над людьми, які хочуть бачити живий, щирий український футбол. Тому що, ну, це не те, що біда, це вже навіть не смішно. От іронічна посмішка Максима Кальниченка, вона навіть, знаєте, свідчить набагато більше, ніж будь-які мої слова. Треба щось робити і робити відповідним органам. І я знову ж таки закликаю, що таких ситуацій буде ще багато. Якщо ми зараз не будемо на них реагувати, то буде дуже і дуже велика проблема. Ну і знову ж таки, подивимося, яка буде реакція.